Призов на строкову військову службу до Збройних сил та інших військових формувань України відновили на підставі указу виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова з 1 травня. А вже 29 травня з обласного збірного пункту відправлятимуть першу партію молодого поповнення. З Тернопільщини на строкову службу до лав Збройних сил України під час весняно-літнього періоду призвуть 845 юнаків, до Національної гвардії України – 350 та до Державної спеціальної служби транспорту – 55 хлопців. Близько 1300 чоловік. Це за 12 останніх років це перший раз така велика цифра в зв'язку з потребою Збройних сил. На жаль, хто куди, поки що цифри не доведені. Хоча перші відправки очікуються вже наступного тижня. Однією з вимог весняного призову – не допустити відправлення до військових частин призовників, які не придатні для служби за станом здоров'я, каже Володимир Катинський. Підуть служити юнаки 1989-1996 років народження, яким до дня відправлення у військові частини виповнилось 18 років і які не мають права на відстрочку або втратили його. Відповідальність за ухилення в перший раз від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Далі ця цифра збільшується, крім того, є і кримінальна відповідальність за ухилення від військової служби. Особливо на сьогоднішній день, в особливий період. Призов триватиме до 31 липня. Забезпечуватимуть призовну кампанію в регіоні Тернопільська обласна та 16 районних призовних комісій.